Nauczyciel Centrum Twórczości Dzieci i Młodzieży Galicji Nazar Savko, który w tym roku uczestniczył w konkursie Voice of Ukraina, czy jak jest w Polsce Voice of Poland, Głos Ukrainy, stał laureatem tego konkursu, w którym uczestniczyło 7 tysięcy wokalistów. Zapraszamy na scenie Nazar Savko! Dobry wieczór. Teraz będzie ukraiński rock'n'roll. Maestro. Говорила то мне мама, говорив мій тато, говорили всі сусіди мене кохати, не кохати мене, а не кохати мене. А ти соня заумила і на злості полюбила мене. Говорила тобі баба, говорив мій дід, говорив тобі про мене цілий білий світ. Не кохати мене, а не кохати мене. А ти соня заумила і на злості полюбила мене. Хлопака, який має дуже кучеряве волосся. Маестро. Три, чотири вже на фірі, залізай, так хто куди. Раз, два, от біда, у мене дівчини нема. А я хочу молодою, симпатичною, спілкую. Ага, а я батька рослий, хлопець кучерявий. Свати мене, дівчинонько, поки я не п'яний. А я батька рослий, хлопець кучерявий. Свати мене, дівчинонько, поки я не п'яний. Раз, два, ось вона вже не варить голова. То не знає, як підступити, то забув усі слова. Раз, два, не біда, візьму вола за рога. Буду мати молодую, симпатичну і струкую. А я батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. А я батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. Кучеря.